На старті сезон захворюваності на грип та сезонні епідемії. Сезон захворюваності на грип та ГРВІ, який буде тривати з початку жовтня поточного року до кінця травня наступного року. Останні 2-3 сезони мають середній рівень інтенсивності захворюваності. Минулого року офіційно захворіло 119 тисяч закарпатців, що склало 10% населення області. Про допомогу переважно звертаються, коли хворіють діти, але не виключено, каже Вікторія Тимчик, що рівень захворюваності значно вищий, адже офіційну статистику ведуть за фактом звернень. Так співпало, що разом із сезоном захворюваності на грип та ГРВІ в області тривав спалах кору, і саме інтенсивно кір поширювалася також в холодний період року. Тому багато шкіл, багато садочків закривалися з метою попередження поширення не тільки грипу та гострих респіраторних інфекцій, а й кору. Минулого року на карантин закрили половину навчальних закладів області. Сезон 2019-2020 року було спрогнозована циркуляція 4 вірусів грипу. Це 2 віруси групи А і 2 віруси групи Б. Це є Канзас, Брізбен, Колорадо і Пхукет. Всі ці віруси актуально війшли до складу вакцини, яка буде використовуватися на цей сезон. Головний інфекціоніст області назвав і перші симптоми захворюваності на грип та радить не займатися самолікуванням. Це підвищення температури, яка появляється в перші 2 години. Інкубаційний період дуже короткий, від декілька годин до 48 годин в основному. Появляється висока температура, появляється сильний головний біль в скронях та в лобній ділянці, біль у очах. Появляється біль у м'язах, інколи тошнота, рвота, анорексія і біль у м'язах, у всіх м'язах. Хворий відмічає кволість, відсутність апетиту. І оце перші симптоми, які мають насторожити. Вже під час перших симптомів потрібно одразу звертатись до сімейного лікаря. Небезпека ще й від ускладнення від вірусів, особливо для людей групи ризику. Окрему увагу звертають на бактеріальні ускладнення, запалення легенів, отити, синусити, міокардити. Найважче переносять захворювання люди, які перебувають у групі ризику. Діти до 5 років, вагітні та особи, вік яких більше 65 років, та ті, у кого є хронічні захворювання. Сюди відносяться, у першу чергу, це захворювання легень, серцево-судинної системи, онкохворі, гематологічні хворі та хворі з імунодефіцитом. Ці хворі якраз в першу чергу мали би се і щепити. Вакцинація є беззаперечним, безумовним захистом від грипу, але хочу наголосити саме від тих штамів грипу, які входять до складу вакцини. І є така категорія осіб, яким, в принципі, не можна і не бажано хворіти. Закарпатці не дуже активно вакцинуються, я це кажу кожного року. Цього року вакцина, поставки якої вже почалися, буде 4-валентна, і вже з початку жовтня вона має бути доступна для придбання в мережі аптек.